Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Два медзаклади в Одесі планують відремонтувати за гроші Європейського Союзу. Йдеться про єврейську та інфекційну лікарні. Міські чиновники сподіваються потрапити у програму «Віднови Україну», завдяки якій фінансування можна отримати від ЄС. Цей проєкт анонсувала Єврокомісія ще у травні цього року. Нагадаю, ще у 2019 році одеські чиновники підрахували, що на ремонт циркульного корпусу інфекційної лікарні потрібно щонайменше 800 мільйонів гривень. Повне його відновлення може зайняти від 3 до 5 років, але роботи так і не почались. На 80% збільшилась ціна харчування для учнів 1-4 класів та школярів пільгових категорій. Мова йде про витрати, які покриваються із міського бюджету. Якщо раніше вартість харчування для молодших класів складала 23 гривні, то тепер 43. Для пільгових категорій ця сума піднялась з 30 гривень до 50. За даними Департаменту освіти, в одеських школах наразі навчаються біля 3000 дітей очно. Наразі ми затверджуємо ту вартість, з якою ми вийдемо з 1 січня прогнозовано після проведення тендерної процедури. Мені важко сказати, скільки на той момент буде навчатися очно дітей, тому що постійно змінюється кількість. Не демонтують і не перенесуть. Поки що. Депутати міськради не проголосували за перенесення пам'ятника засновникам Одеси до історико-археологічного музею. Ідею підтримали лише 17 присутніх на сесії обранців. Також під час обговорення торкнулися і демонтажу пам'ятника Суворову в одноіменному районі. На наступну сесію треба вирішити питання про ще одну людину, яка знищувала козацтво. Це Суворовський район, в якому стоїть пам'ятник Суворову. Це людина, яка керувала депортацією з Криму, яка винищувала мешканців Північного Причорномор'я, винищувала козацтво. За 17, проти 0, утримався 1, голосувало 21, рішення не прийнято. Додам, громадське голосування щодо долі пам'ятника засновникам Одеси стартувало 20 вересня і триватиме до 20 жовтня. Шість вулиць та один провулок декомунізували в Одесі. Частину назвали на честь композиторів. Прізвищем автора Державного гімну України Михайла Вербицького тепер називається колишня вулиця Вронського. На честь Миколи Лисенка перейменували вулицю Корнюшина. Провулок Червоних Зорь перейменували на Стурдзовський. Нові назви отримали ще низка вулиць. Переправляла через кордон призовників під виглядом опікунів прийомного сина. За 1500 доларів жінка підробляла документи для ухилянтів. Усього підозрювана встигла відправити за кордон з фіктивними документами 4 молодиків. Підлітка, якого вона використала у своєму бізнесі, передали його родичам за рішенням суду. Порушниці тепер загрожує до 8 років позбавлення волі, бо судитимуть її за торгівлю людьми та за підробку документів. 220 років з дня заснування першої пожежної частини в Одесі святкували сьогодні на Буніна 7. Частина і досі діє, щоправда, тепер з новим обладнанням та більшою кількістю співробітників. Що отримали рятувальники на день народження, дивіться у сюжеті. Секунд на збори, і рятувальники вже в машині і готові вирушати. Серед автівок – обновка. Новенька, маневрена Івеко. Це подарунок до дня народження. Частину заснували 220 років тому. Щоправда, тоді тут працювало лише до 10 людей. Один водовіз. А виїжджали за тривогою на трійці коней. На сьогоднішній день у нас в частині знаходиться оглядова вежа, яка була перша в Одесі. На той час
Радіозв'язку ще такого не було. Був постовий, який спостерігав в різних частинах міста за ситуацією в місті. У разі задимлення в місті він спостерігав, він дзвонив в колокол і пожежний підрозділ виїжджав на пожежу. Нині ж в пожежній частині працює півсотні рятувальників. Їхня зона відповідальності – усі об'єкти пляжу Ланжерон і, приміром, оперний театр. А ще сотня історичних будівель, до яких потрібно дістатись за лічені хвилини. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, 7 канал. Дві золоті медалі на європейських змаганнях у Тбілісі виборола спортсменка з Ізмаїла. Вона стала чемпіонкою Європи з ММА у вазі понад 65 кілограмів. Олександра Карасьова перемогла конкурентку з Польщі. Про це повідомив її тренер Максим Журавльов. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.